Дозвольте презентувати законопроект і нагадати історію його розробки і причини, чому виникла така необхідність. В кінці серпня була велика зустріч прем'єр-міністра України з представниками бізнес-асоціації, інвесторами, українськими і іноземними інвесторами. І дуже було багато наболілих питань і конкретних справ, кримінальних справ, які свідчили про системний тиск на легальний і білий бізнес в Україні. Після цього була сформована робоча група, до якої війшли фахівці з експертного середовища, офіс бізнес-омбудсмена, представники іноземних і українських інвесторів і асоціацій. І ми мали дуже плідну співпрацю, в тому числі з правоохоронними органами, щоб прибрати інституційні можливості для тиску і фактично використання силових репресивних методів на той бізнес, який фактично стає заручником такого роду порушень з боку правоохоронних органів. Які основні новації ми пропонуємо? Тому пропонується така новація, як звуко- і відеофіксація під час розгляду питань слідчим суддею щодо обшуку і вчинення інших слідчих дій. І встановлюється відповідальність, що в разі, якщо така ухвала виносилась слідчим суддею без обов'язкової звуко- і відеофіксації, то всі слідчі дії будуть визнані недопустимими і нікчемними. Друга новація, яка пропонується даним законопроектом, полягає в тому, що насправді дуже часто правоохоронці не допускають захисників, адвокатів до вчинення слідчих дій. Тому ми пропонуємо внести таку новацію, як обов'язковий допуск адвоката на будь-якій стадії обшуку до вчинення слідчої дії з можливістю фіксації даної норми в відповідному протоколі. Третя новація, яка так само була дуже сильно фактично болісною для бізнесу, це введення імперативу про заборону вилучення оригіналів документів із серверів під час вчинення слідчих дій. Це оригінали фінансово-господарської діяльності, комп'ютерна техніка, сервери, мобільні засоби зв'язку для підприємців. Фактично, іноді слідчі дії закінчаться тільки обшуком. Далі жодного слідства не відбувається, але у підприємства вилучається вся фактично господарська база, всі документи первинні, сервери, і підприємство паралізовується на багато місяців і не може працювати. Тому ми прописуємо відповідну норму в цьому законі і встановлюємо вичерпний перелік випадків, коли можуть бути вилучені оригінали, тобто коли вони є безпосередньо знаряддями вчинення злочину. Ще одна революційна новація, я переконаний, що вона значно покращить поведінку і культуру поведінки як представників правоохоронних органів, так і представників захисту. Уряд пропонує ввести обов'язково звуко- і відеофіксацію проведення обшуку. Це означає, що слідчі і оперативні співробітники, які будуть здійснювати обшук, повинні мати мобільні камери, так як це зараз є у патрульних поліцейських, які будуть фіксувати весь процес обшуку з моменту його початку до завершення. І даний відеозапис буде потрапляти зразу автоматично на централізовану систему і буде невід'ємною частиною відповідного протоколу обшуку, який буде потім розглядатися судом. У разі, якщо такого відеозапису і звукозапису не буде зроблено, то відповідно всі зібрані докази під час такого обшуку будуть вважатися недопустимими і не можуть бути використані для досудового слідства. Третя новація, яка так само прибирає дуже болісні для бізнесу сегмент зловживань, це заборона безпідставного відкриття одних і тих самих справ по одній тій самій фабулі. Наразі ми зараз знаємо, що декілька правоохоронних органів мають повноваження щодо розслідування економічних злочинів. І так відбувається, що підприємець, який потрапив під фокус або під приціл правоохоронних органів, змушений пройти декілька кол пекла, починаючи, наприклад, від податкової міліції, закінчуючи відповідними економічними підрозділами Служби безпеки, які порушують одні й ті самі справи за однією тією самою фабулою. За ініціативою саме прем'єр-міністра Володимира Гройсмана був введений механізм на рівні законопроекту щодо аудиту діяльності правоохоронних органів щодо розслідування саме економічних злочинів. Буде створена спеціальна незалежна комісія, до якої війдуть представники правозахисних організацій, об'єднань, представники асоціацій бізнесу, представники органів державної влади, яка буде розглядати завершені справи, саме завершені справи, щоб не втручатися до процесу досудового розслідування і давати оцінку законності дії тих чи інших конкретних правоохоронних органів щодо представників бізнесу. Рішення цієї комісії будуть
обов'язковими як рекомендації до виконання конкретним керівником правоохоронного органу. Цей механізм фактично ми моделюємо за аналогією щодо аудиту, наприклад, діяльності Національного антикорупційного бюро, який передбачений вже чинним законодавством. Тому це дуже серйозна новація, яку ми б хотіли, щоб вона запрацювала вже буквально з наступного року, і ми побачили аудит за поточний рік тих справ, які стосувалися саме представників бізнесу. В продовження цієї ініціативи так само, такі особи, які постраждали в рамках протиправних дій правоохоронних органів, які довели в судах свою законну діяльність і втручання в власний бізнес з боку правоохоронців, мають право на розслідування справ і притягнення до відповідальності конкретних посадовців в розумні строки, а не вічно роками, як це зараз дозволяють певні шпарини в чинному процесуальному законодавстві. Шановні колеги, я вважаю, що цей законопроект має всі шанси прибрати найбільш інституційні і масові прогалини, які дозволяють правоохоронним органам використовувати свої повноваження не з основною ціллю. Основна ціль правоохоронних органів, згідно закону і Конституції, це покарання винних у вчиненні злочинів, а з ціллю тиску на бізнес для того, щоб отримати від нього певні вигоди. Тому що інструменти кримінального процесуального кодексу – це інструменти для розкриття злочину, а не для тиску, маски-шоу і знищення підприємців будь-якого рівня – малих, середніх чи великих.